Це програма «Фокус Європа». Вітаємо вас. Ми раді, що ви з нами. Європейська політика біженців, її тінь в сторона ніде не проявляється так помітно, як у Середземному морі. На грецьких островах на кордоні з Туреччиною, в повністю переповнених таборах, продовжують очікувати на продовження подорожі десятки тисяч людей. І майже щодня з Туреччини нелегально продовжують переправлятися нові біженці. Угода між Європейським Союзом і Туреччиною, яка повинна була тримати мігрантів на віддалі від Європейського Союзу, також нічого не змінила. Неполюдське, катастрофічно, ганьба для Європи. Так вибірково описують обставини у таборі біженців на острові Самос. Грецька влада, вочевидь, перенавантажена. Багато новоприбулих залишені самі на себе. Втім, деякі місцеві жителі більше не хочуть на це дивитися. Наприклад, Марія та Міхаліс. Без таких людей, як вони, життя багатьох біженців на Самосі було просто нестерпним. Щодня в обідню пору Марія Макгрояні чекає гостей. І вони приходять вчасно. Біженці з неподалік розташованого табору на острові Самос. Цього разу двоє молодих чоловіків із Сомалі. Марія приготувала спагетті і курку. Щодня вона пригощає у своїй квартирі біженців. Коли я бачу біженців, я пропоную їм щось поїсти. Так я робила завжди. Для мене у цьому немає нічого особливого. Біженці на Самосі називають її «мама Марія». У пенсіонерки вони отримують не лише теплу їжу, вона дає їм із собою також консерви та одяг. Таких макаронів і курки, як у Марії, в таборі немає. А в черзі за їжею завжди виникають проблеми і суперечка. Може статися, що залишишся голодним. 3 роки тому за готовність допомогти Марію та її чоловіка Міхаліса нагородили. Тоді у них була лише одна таверна на пляжі, де біженці могли отримати безкоштовну їжу. Місце, де привітно зустрічали людей з усього світу, які втратили свою батьківщину. Але потім договір оренди закладу Марії був розірваний, що стало для неї шоком. Вона пережила один за одним 2 апоплексичних удари. Тоді я думала лише про біженців. Тільки-но встала на ноги, уже почала готувати. Зараз настрої знову чимраз проти біженців. Місцеві жителі не бачать рішення для тих багатьох людей, що до нас прибули. На маленькому острові Самосі живе тим часом 5 тисяч біженців, при лише трохи більше 30 тисяч місцевих мешканців. Табір переповнений. Багато хто вимушений перебиватися поза наметами. Деякі вже багато років поспіль чекають на розгляд своїх заяв на притулок. Європа повинна нарешті подбати про цих людей, вимагають місцеві гуманітарні організації. Слід забезпечити надійні умови, щоб вони не тонули на шляху сюди, і щоб усі заявники на притулок, які втекли від переслідування, могли жити тут у людських притулках. Утім, про це на Самосі не може бути й мови. Відвідати табір нам забороняють, але ми знову зустрічаємо Мохамеда з кухні Марії. Він знімав у таборі своїм мобільним телефоном. Діти граються поряд зі щурами. Гігієнічні умови не описати. На 5 тисяч осіб є лише один лікар. Тут справжні джунглі. Для новоприбулих місця більше немає. Постійно пропадає струм, або ж немає води. На припортовій набережній острівного міста Ваті життя йде нібито своїм звичним ходом. Але багато греків теж вважає, що Європа про них забула. І те, що Німеччина прислала для підтримки корабель берегової охорони, змінити їхню думку майже не може. Вони обурені тим, що деякі країни ЄС відмовляються приймати біженців. Інші країни повинні відкрити свої кордони, щоб ці люди могли їхати далі. Або ж ці контрабандисти, які їх сюди доправили, повинні їх знову звідси забрати. Люди тут застрягли. Це не діло. Ми хочемо, щоб наше життя було таким, як раніше. Міхаліс бере нас із собою у свою колишню таверну. Марія більше не хоче туди, звідки її прогнали 3 роки тому через її самовіддану допомогу біженцям. Її чоловік ще добре пам'ятає, як усе почалося.
Ми посадили кілька помідорів. Потім побачили, як один біженець зірвав помідор зі стебла і запхнув в рот. І ми зрозуміли, що вони голодні. Тож Марія, яка має добре серце, почала для них готувати їжу. Коли колишні сусіди бачать Міхаліса, вони гукають йому, що нічого не мають проти нього та Марії. Їм заважає лише те, що відтоді купатися на пляж приходить так багато чужинців з Африки. Вони кажуть, що ми з біженцями забруднили пляж. При цьому ми дбали, щоб пляж залишався завжди чистим. Зараз він набагато брудніший. На грецьких островах умови проживання у таборах біженців погіршуються з кожним днем. І настрій проти біженців стає дедалі ворожішим. Стає порожньо навколо таких людей, як мама Марія, які не хочуть з цим миритися. Маса людей, які проштовхуються через вузькі вулички старого міста. В літні місяці це звична картина для мешканців невеликого прибережного міста Котор у Чорногорії. Місто належить до всесвітньої спадщини і вже багато років користується в туристів великою популярністю, особливо в пасажирів круїзних лайнерів. Власники місцевих сувенірних магазинів торжествують, але таких рибалок, як Dragon Strdots, круїзні велетні більше не нервують. Надлишок туристів у його бухті він вважає небезпечним. Двічі на день Dragon Strdots витягує свої сіті, якщо сприяє погода. Як і його батько до нього, а ще раніше його дід. Достатньо кількох ударів весел. Раніше їм ніколи не доводилося виїжджати далеко, адже в бухті Котора було повно риби. Було риби, було аж достатньо риби. Була риба, багато риби. Ми ловили з граями. Сайду, білу рибу і хамсу. Але це в минулому. Зграї тут більше немає. Винуваті, вважає Dragon, вони – круїзні лайнери, які причалюють перед Котором. І їх стає чимраз більше. Майже щодня один або кілька цих гігантів швартуються біля маленького причалу міста і випльовують тисячі туристів. Котор в Адріатичному морі є для круїзних кораблів одним із найпопулярніших міст, таких як Венеція та Дубровник. Але поки вони вже давно тиснуть на гальма, оскільки ці маси їм більше не під силу. Кількість пасажирів круїзних лайнерів продовжує безперешкодно зростати. Зрештою, кожен турист витрачає тут в середньому 40 євро. Адже тут це єдина можливість для процвітання туризму. Багато людей з цього живе. У Которі немає пляжів. У ньому немає навіть готелів, на жаль. Одноденні туристи забезпечують бізнес у Которі, але він не стійкий. Це розуміють також і в місцевому туристичному бюро. Утім, відмовлятися від бізнесу не хочуть. Щодо Котору, справжню різницю склало б будівництво великих готелів. Із однаковою кількістю гостей ми б забезпечили вищий дохід і одночасно спричиняли б менше збитків. Адже ми говоримо не лише про круїзні кораблі, а й про інших одноденних туристів. Але концепції відсутні. І ЮНЕСКО, до чиєї спадщини належить Котор, уже била на сполох, тому що біля бухти велося неконтрольоване будівництво. Та Dragon скаржиться, що тепер у небезпеці знаходиться вся екосистема бухти. Це пустеля, тут втрачається вся біорізноманітність. Як може тут вижити дрібна риба? Або навіть риб'яча ікра, якщо вона наражається на такі сильні течії? Завжди, коли гіганти причалюють чи відчалюють, вони використовують кермове управління на носі і на кормі. Вони діють як величезні міксери, котрі сильно перемішують воду в бухті. При цьому Коста Вікторія належить ще до невеликих. Справді великі, такі як Mindship 6, тонажністю 100 тисяч тонн, стають на якір посеред затоки. Вони годинами перевозять своїх гостей на сушу посильними човнами. Для чутливої екосистеми затоки, говорить морський біолог Весна Мачич, це катастрофа. Поки що комплексне поєднання солоної та прісної води ще якось тримається.
Морське середовище може триматися довго, воно може відновлюватися. Але є межі. Коли ця стабільна система руйнується, відновити її надзвичайно важко. Процес вимагає тривалого часу і великих коштів. Коротко кажучи, я боюся того, що буде. У затоці якір піднімає Mindship 6 і знову збурює при цьому тонни мулу. Шлях із затоки веде через вузький канал. Його ширини саме вистачає для проходу велетнів. Для туристів розвага, для морського біолога – кошмар. Неможливо собі уявити, що станеться, якщо якийсь корабель зазнає тут аварії. Насправді, каже Весна, бухта Котора вже давно має бути заповідником. Адже морські заповідники є обов'язковими, якщо Чорногорія хоче вступити до ЄС. Кожна країна повинна захищати 10% свого узбережжя. Тут це означає майже 30 кілометрів. Чорногорія вже 10 років поспіль працює над деякими проектами, які повинні стати морськими заповідниками. Але заповідників у нас усе ще немає. У бухті залишилася лише жменя рибалок із сотень, розповідає Драган. Якщо ситуація не зміниться, говорить він, його покоління рибалок стане у Которі останнім. Неймовірно, є історія, яку привіз наш кореспондент з Білорусі. На ділянці лісу поблизу столиці Мінська в землі лежать десятки, а може сотні тисяч трупів. Убиті і засипані в масових могилах за наказом радянського диктатора Сталіна. Вже давно одна з організацій з підтримки жертв бореться тут за належне ставлення до мертвих. Але в країні, де злочини Радянського Союзу недооцінюються, таким людям, як Дзяніс Урбанович, важко достукатися до влади. Він бореться проти забуття і за гідне вшанування. Ліс вздовж автобану до Мінська – сцена тисячократного масового вбивства. Поряд з імпровізованим меморіалом знаходиться ресторан «Поїдім і поїдім» – місце для відпочинку громадян білоруської столиці. Дзяніс Урбанович вважає, що це жахливо. 29-річний хлопець роздає гостям листівки. Він не хоче, щоб бліднула пам'ять про жах і вимагає закриття ресторану. Частина відвідувачів знає, частина не знає. А дехто не вбачає нічого поганого в трапезі на кістках. Дзяніс щовихідного стоїть перед рестораном. Він усвідомлює себе в опозиції до уряду. Він – голова Національно-патріотичного молодого фронту, який виступає за демократичні зміни. Активісти називають це місце «кабаком на костях», і вони чергують тут у змінах. Власник ресторану від інтерв'ю відмовляється. Знімати за воротами нам заборонено. Активісти говорять, задля будівництва ресторанного комплексу була переміщена межа масової могили. Утім, де саме починається пам'ятне місце і де воно закінчується, ніхто не знає. Наприкінці 30-х років радянський диктатор наказав розстріляти тут від 30 до 250 тисяч чоловік, які були начебто противниками радянського режиму, а насправді часто невинні жертви так званих «хвиль чисток». Про це стало загальновідомо лише незадовго до кінця Радянського Союзу. Відтоді це місце стало імпровізованим національним пам'ятником, символом опозиції в країні. Дзяніс Урбанович був тут уперше у 15 років зі своїм батьком. У лісі пахне зазвичай хвоєю або листям, але тут виникає відчуття, наче горять тисячі свічок. Тут похований також прадядько Дзяніса. Він був учителем. Дзяніс поклявся захищати Куропатський ліс. Я просто не можу відмовитися від цього місця. Не знаю, як мені можна закрити очі на Куропати. Тоді я не зможу спокійно спати. Коли я приходжу сюди, в мені щось відбувається. Я тоді зовсім інакше думаю. Півроку тому білоруський уряд встановив тут офіційний пам'ятник жертвам сталінської ЧК. На краю лісу уряд прибрав цілий ряд хрестів і огородив територію. Було сказано, що хрести встановлені без дозволу.
Для Дзяніса – сигнал тривоги. Адже автократичний президент Олександр Лукашенко часто досить високо оцінював спадщину Сталіна. Його плани для нього підозрілі. Щоб оформити Куропати, ми повинні мати остаточний план. І бути не може так, щоб хтось робив тут щось без дозволу. Це ж демонстрації. Хтось тут хоче завдавати неприємностей. Це політичні протести. Ресторан поряд з масовою могилою йому не заважає, каже Лукашенко. Але в Мінську думки розділилися. Залежить від того, де знаходиться ресторан. Адже він не посередині під хрестами, чи не так? Він десь на краю, біля виходу. Тоді це нормально. В Мінську панує загальний порядок. У Білорусі скрізь лежать кістки. Ми знаємо, скільки тут усього відбувалося. Але життя має продовжуватися. Там, де вбивали людей, зараз розважаються, такого не може бути. Так вважає також і Дзяніс. Він постійно їздить автобусом з Мінська у Куропати, принаймні двічі на тиждень. Уже рік поспіль він протестує проти ресторану, і протест повинен продовжуватися. Він та його друзі вбачають у ресторані посягання на пам'ятне місце, а отже і на весь білоруський народ. У нас нічого нема свого. Насправді в нас більше нічого свого не залишилося. У нас лише є свої Куропати. Це все ще живе, і ми будемо його захищати. Якщо уряд зруйнує Куропати, то я більше не білорус. Цього дня вони співають для Білорусі і моляться за жертв тут, у цьому лісі. Вшанування мертвих. Для живих Дзяніс Урбанович хоче нарешті знати всю історичну правду. Він та його соратники вимагають відкрити радянські архіви. Хто з нас не хотів би їздити електроавтомобілем? Екологічний, економний, для чистої совісті. Тоді в Норвегії все більше водіїв їздили б з постійною посмішкою. Адже жодна інша країна в Європі не розвиває електромобільну галузь так, як Норвегія. Втім, цей бум має свою ціну. Багато норвежців може дозволити собі електроавтомобіль взагалі лише завдяки масовій підтримці держави. Але це має змінитися, адже уряд хоче поступово здорожчувати експлуатацію електромобілів. Бадді, перший електричний автомобіль, своє відслужив. Колись яскраві швидкісні малолітражки підштовхнули електромобільну галузь у Норвегії. Сьогодні вони, як уживані автомобілі, марно чекають на покупців. Батьками Бадді є Жан-Петер і Ойвін. Здаватися вони не хочуть і вже намалювали на папері свого нового Бадді. Ніколи не знаєш, хто саме виживе в кінці. Багато хто зазнав поразки, але ми отримали другий шанс. За ринок електричних автомобілів у Норвегії йде боротьба. Великі виробники автомобілів вже давно займаються цим бізнесом. Цими днями Mercedes запросив журналістів з усієї Європи до Норвегії, щоб представити свій новий електричний позашляховик. Вперше у Норвегії. Це важливий ринок Європи, оскільки електромобілі тут мають сильну підтримку, і тому частка продажу електромобілів дуже велика. Це також є причиною, чому ми тут. У Європі ринок електричних автомобілів є дуже важливим. Тим часом майже половина нових зареєстрованих у Норвегії автомобілів є електричними. Карштейн Ейдем Ловаас є депутатом парламенту. Свою Теслу він може собі дозволити завдяки тому, що при покупці електромобіля у Норвегії не сплачується ПДВ і невеликий збір за реєстрацію. Звільняються водії електромобілів також і від міського мита, і плати за паркування. Тим часом електричні або гібридні автомобілі купує Норвегії стільки людей, що держава позбавляється прибутків. Тому тепер ми все частіше обговорюємо, де можна примусити водіїв електромобілів платити. За паркування, за користування дорогами чи, наприклад, при продажі. Адже державі бракує грошей, які вона раніше отримала від користування бензиновими чи дизельними автомобілями. Норвегія поступово змінює свою політику. Із червня норвезька столиця запровадила для електромобілів перше, нехай навіть і невелике мито. В інших містах для електромобілів хочуть скасувати безплатне паркування. Електробум досягає своїх меж. Хоча струму гідроелектростанції в Норвегії виробляють достатньо, але не вистачає швидкозарядних електрозаправок, що постійно дратує водія таксі Голама Рахіні. Тут тобі доводиться постійно чекати. Перед тобою як мінімум 3 або 4 автомобілі. І не завжди працюють усі електрозаправні станції. Виробники повинні про це подбати. Це просто дратує. Черга є навіть, коли я приїжджаю сюди о 12-й ночі.
Тому Норвезька асоціація електромобілів пред'явила каталог вимог. До 2025 року необхідно 8 тисяч нових зарядних станцій, насамперед у сільській місцевості. Генеральний секретар асоціації Крістіна Бу є свого роду обличчям електромобілів у Норвегії. Менеджери концерну і журналісти йдуть до неї потоком. Усі вони хочуть знати, в чому полягає такий успіх норвежців у сфері електромобільності. Її відповідь проста. Норвезька політика електромобільності обертається, по суті, навколо утвердження на ринку нової техніки. Чим краще це вдається, тим більше можна забрати переваг. Але відмовитися від усіх стимулів уже зараз і ще зарано. Ми повинні робити це поступово. Тим часом розквіт переживає також і електромобільність на двох колесах. З березня на ринку в Осло присутні кілька виробників електричних скутерів. Тут за 20 хвилин доводиться платити майже 5 євро. Це чимало. Це найвигідніший спосіб пересування, але якщо ти, наприклад, їдеш таксі, Uber, то ти мало бачиш, що довкола тебе відбувається. І все одно платиш багато грошей. Тож краще я потрачу гроші на скутер. Осло тим часом свій скутер необхідно сфотографувати перед тим, як його залишити, щоб запобігти у випадку, якщо хтось просто залишить його лежати. В інших випадках правил діє мало. Проблема зі скутерами. Багато хто просто забуває, що на тротуарах є ще й інші. Це одна з причин, чому тут може бути інколи навіть і небезпечно. Дійсно, можуть виникати неприємності. Тепер на двоколісну форму електромобільності роблять ставку також і Жан-Петер та Ойвінд, батьки Баді. Вони продають багато електробайків. Ось це їхня остання модель, з якою вони хочуть їхати у вересні в Німеччину на всесвітню ярмарку велосипедів. Тож Норвегія, ймовірно, залишатиметься і надалі зразковою країною у сфері електромобільності в Європі. Але тепер уже можна також дізнатися, що відбувається, коли все більше людей пересувається завдяки електриці. На цьому наш випуск у «Фокус Європи» завершено. Дякуємо, що були з нами. Прощаємося до наступного тижня. До нових зустрічей. Українською мовою озвучено Центром медіа-ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Віталій Ковальов. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, 2019 рік.